Омріяні мільярди. МВФ ледь не в останню хвилину простягнув руку підтримки Україні. Але чим доведеться заплатити за фінансовий порятунок? Мана пенсійна чи непомітне покращення? Кому і наскільки перерахують зарплати та пенсії з нового року? Візьму кредит і відсвяткую. Ціна новорічного столу. Скільки наших співвітчизників будуть змушені відмовитись від застілля? Медичний прорив чи бюрократичний нарив? Чому українським трансплантологам так і не розв'язали руки, а тисячі пацієнтів досі не отримали шанс на порятунок у власній державі? Доброго вечора. Це подробиці тижня, останнього політичного тижня в цьому році. Примітно, що оці 5 днів увібрали в себе все, чим українська політика жила цілий рік. У часи з понеділка по п'ятницю політику зуміли вмістити все. Від шантажу заради отримання бюджетних грошей до передвиборного піару. Від бійки в парламенті до мітингів за і проти земельного мораторію. Від прокльонів на адресу МВФ до радості, що Україна, дякуючи тому ж МВФ, не збанкрутує. Звісно, пройшлись і по церковному питанню. Чи була в тому користь для держави? Давайте подивимось. З ялинкою та напівпорожнім порядком денним депутати цього тижня працювали в передсвятковому темпі. Єдине надважливе питання, яке планували вирішити, це доля земельного мораторію. Якщо ми, як народні депутати, в останній тиждень перед Новим роком дозволимо їм не продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі, це буде найбільшою, найсуттєвішою зрадою, яка взагалі може бути в сучасній, незалежній, суверенній Україні. Коли влада обманює українців, що ринок землі дасть щастя в селі – брехня. Щастя дасть латифундіям, міжнародному капіталу. Українських селян обезземелять і пустять по всьому світу з простягнутою рукою. Саме тому наша команда ініціювала зміни до Конституції, щоб в статті 41 написати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Виключно на підтримку національного виробника. Наша платформа, наша група підтримує законопроекти, які дозволять продовжити мораторій на продаж землі. Ми вважаємо, що суспільство сьогодні не готове для цього. Ми повинні підтримати фермерів, які категорично проти продажу землі транснаціональним корпораціям за безцінь. Утім, у коаліції аргументи були геть інші. Біля Ради навіть мітинг зібрали проти мораторію. До речі, перший в історії країни саме за вільний ринок землі. Перший мітинг за зняття мораторію, за впровадження ринку землі. Продовження мораторію – це є обман. Тому що він нічого хорошого не дає, а тільки знову відсуває нас, якусь ставить психологічну планку, що нам щось заборонено. Можливо, якщо і треба продовжити мораторій, то продовжити на короткий термін, але тільки для того, щоб підготувати відповідне законодавство, для того, щоб запустити ринок землі в Україні. Та до порядку денного все-таки внесли близько 10 законопроєктів про мораторій, які відрізнялись хіба що термінами. Причому деякі депутати відверто тролили колег. Пропонували продовжити мораторій, приміром, до чергового дня народження Леніна. Мовляв, це комуністичний спадок. Голосування запланували на четвер. Утім, цей день пішов за зовсім іншим сценарієм. Колеги, припиніть! Зупиніться! Я... Зупиніться! Я ж кажу! Колеги, зупиніться! Депутати коаліції та опозиції пішли у рукопашну після розгляду церковного питання, бо в більшості вирішили зобов'язати УПЦ вказати в назві приналежність до Росії. Якщо є якась церква, яка є в єдності чи яка підпорядкована церкві російській, вона повинна називатись не українська, а називатись російська. Цей законопроект є виключно частиною передвиборчої кампанії президента Порошенка «Віра, армія, мова». І більше нічого. Крім того, це є початок серйозного громадянського конфлікту всередині України, тому що цей законопроект призведе до рейдерських захватів майна і землі Української православної церкви. Немає ніякої російської православної церкви, є Українська православна церква, згідно всім документам. Та зрештою законопроект все-таки ухвалили. І одразу бійка. Зупиніться! Я ж кажу! Колеги, зупиніться! Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим. Стала ганебна річ, коли сьогоднішній парламент пішов на поводу у Петра Порошенка.
і прийняв абсолютно рейдерський закон по захопленню цирку. І це стало каталізатором агресії в залі. На нас напали ті, хто хоче рейдерськи захопити церкви. Це був перший крок з їхнього боку. Утім, точилися в Раді й приховані баталії – грошові. Мажоритарники з БПП виявили, що Кабмін урізав надання мільйонів на їхні округи. БПП не задоволена постановою, яку прийняв їхній же уряд. Ця постанова стосувалася розподілу субвенції на соціально-економічний розвиток. Кожен мажоритарник, який голосував за бюджет, мав певні домовленості про виділення певної суми. І ось вчора уряд в ручному режимі зменшив ці суми на 5. Частина мажоритарників, які були обрані від блоку Петра Порошенка, вона відмовилася в знак протесту голосувати. Щоправда, бойкот виявився коротким, лише на час розгляду антирейдерського законопроекту. Цей закон БППшники завалили. Втім, за обідню перерву у пропрезидентській фракції зібралися. І все-таки почали натискати на кнопки, бо на кону земельний мораторій. Якщо ми сьогодні, повторюю, вот этой вот, как бы мягко сказать, группе людей дадим на те деньги, которые у них скопились за это время, скупить украинскую землю, ни у одного украинца не останется места, куда даже ступить или куда ребенка вывезти. Самое последнее – это продажа земли. Вот тут рубеж, за которым нет дальше уже никакого мира. На порядку денному одразу кілька законопроектів і цілковита плутанина в датах. Ми будемо голосувати за продовження мораторію до липня 2020 року. До 22 квітня 2019 року. 231 за. Рішення прийнято. Зрештою, мораторій продовжили на рік. І водночас зобов'язали Кабмін до 1 березня подати законопроект про ринок землі. І після цього в депутатів почалося свято. Вони розійшлися на новорічні канікули, аби знову злетітися під купол вже 15 січня. Ольга Теребинська, Катерина Лисенко, Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Про Новий рік уже думають і в уряді. Там цього тижня представили пріоритети роботи у 2019-му. Головне завдання, зрозуміло, економіка. Обіцяють посилити зростання. Серед урядових планів – покращення бізнес-клімату, реформування фіскальної служби, масштабна приватизація, подальше реформування енергетичного сектора і навіть наступний етап децентралізації. І головне питання – як такі серйозні пріоритети поєднати з передвиборчою кампанією? Наступний рік – це час одразу двох виборів – президента та парламенту. То чи реально очікувати від політиків реформ, а не популізму? Ну, давайте саме з цього і почнемо розмову з Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністр України. Сьогодні гість подробиць тижня. Вітаю вас, пане прем'єре. Дякую, що знайшли час, до нас завітали. Ну, я вже сказав, що наступний рік – це час передвиборних обіцянок, час передвиборчого популізму, його вже досить багато і зараз. Так от, як поєднати цей типовий, я б навіть сказав, махровий популізм із економічним зростанням? Можливо, це чи ні? Ви знаєте, сам популізм, він є величезною хворобою для українського політикуму. Тому що, в принципі, я вважаю, що політики своїми безвідповідальними заявами, вони просто показують свою неповагу до людей. Чому? Тому що обіцяють повітря, обіцяють того, що не буде виконано. І потім люди в цьому розчаровуються. Я вважаю, що час відповідальної політики, він вже настав дуже давно. Але не всі політики собі дозволяють чесно, відверто говорити з людьми, що можемо зробити, що не можемо зробити. Для мене важливо, щоб... Я розумію, що є багато негативу по відношенню до влади в цілому, і люди завжди владою незадоволені. Але для мене дуже важливо виправдати надію людей, зробити конкретні проекти, конкретні завдання вирішити, для того, щоб Україна стала сильнішою. І тому те, що ми входимо в новий 19-й рік, з одного боку, з прийнятим бюджетом, це дуже позитивна історія. Угу. Те, що ми входимо з чітким планом дій на 19-й рік, який має свої чіткі пріоритети, це позитив. Але з іншого боку, я розумію, що мені прийдеться боротись не тільки за економічне зростання, а і боротись за державу в той момент, коли політики будуть боротись за свій власний рейтинг. Причому вони не будуть підбирати гасел. Я колись почув достатньо таку розумну вислів, чи розумну думку від соціологів. Чому люди розчаровуються в політиках? Тому що вони безвідповідально обіцяють все всім, але не співмірюють це з можливостями реальними. Тож я теж хочу, щоб все було дешевше. Я теж хочу, щоб зарплати були вищі. Але я реаліст, я виходжу з того, що я можу зробити в даний момент. І навряд чи хтось поряд міг би зробити більше в даний момент. Тому пріоритети є абсолютно чіткими. Перше – це економічне зростання. Друге – ми будемо впроваджувати краще управління державою, державне управління і електронні послуги, що дуже є важливим. Ми вже йдемо вперед достатньо серйозно.
ще один важливий пріоритет. Третій – це питання інвестування в якість життя людей. Це і освіта, і медицина. Там є дуже багато завдань, які десятиріччями не вирішувались. Але я відверто можу сказати, що взявся за вирішення цих проблем, щоб дати конкретний результат. І вже деякі результати є. Ще вони не повсюдно відчутні. Але по деяким проектам ми можемо сьогодні поговорити, і я розкажу про пріоритети. Національна безпека і оборона, і беззаперечно це позиція зміцнення верховенства права в країні. Це не зовсім залежить від держави, від уряду, тому що там є судова система і так далі. Але з нашого боку цей пріоритет залишається важливим, тому що люди все ж таки хочуть мати справедливості. Тому і справедливі суди, і справедливі правоохоронна система. В якійсь частині ми допомагаємо створенню нових органів, які, наприклад, там антикорупційного суду. Ми вже виконали там, видали приміщення, забезпечили фінансування в 2019 році. Це все буде зміцнювати нашу державу. Ну, насамперед, на все, от, про все, про що ви проговорили, ми маємо бути впевнені, що у нас не буде проблем із наповненням бюджету на наступний рік. Як ви вважаєте, наскільки буде він виконаний? Це, напевно, одна з головних завдань для уряду, аби пройти ну, оцей бюджетний рік без особливих втрат. На мій погляд, бюджет 2019 року навіть краще і збалансованіше, ніж бюджет 2018 року. Завжди бюджети всі критикують. Але те, що нам вдалося збалансувати інтереси всіх сфер життя і чітко пріоритети визначити, наприклад, там підвищення мінімальної заробітної плати. У нас відбудеться, вже буде 4173 гривні. Ми про це ще трохи пізніше поговоримо. Але можу сказати, що, можливо, люди не дуже цим задоволені. Але згадайте, що коли я прийшов працювати, мінімальна заробітна плата була 1450 гривень. Тобто ми рухаємося вперед, але я все ж таки дивлюсь на те, як економіка розвивається. І зрозуміло, що ми запланували ріст на наступний рік 3%. Але мені би дуже хотілося, щоб цей ріст перевищив 5-7%. Це можливо при умові виконання чітких завдань, які відкриють весь потенціал економіки. Ну, давайте перейдемо до наступної теми. От нарешті у нас є чинна програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Перший транш уже пішов у резерви Нацбанку. Яку суму загалом Україна може отримати та що за це держава має зробити у відповідь? Головні подробиці у нашій довідці. Подивіться, будь ласка. Сума 3,9 мільярда доларів. Період 14 місяців. Міжнародний валютний фонд ухвалив програму допомоги «Стендбай». Перший транш – 1 400 000 000 доларів – Україна отримала вже сьогодні. Наступні порції – щопівроку. Але ціна такої фінансової пунктуальності – наша пунктуальність реформаторська. Отже, домашнє завдання для України від фонду таке. До квітня фіскальна служба має бути остаточно розділена на податкову та митну. До травня має нарешті запрацювати такий обіцяний Вищий антикорупційний суд. До кінця червня з ринку повинні зникнути сумнівні банки. До липня мають нарешті провести аудит НАБУ. До речі, в роботі самого бюро будуть зміни. Тепер НАБУ має щомісяця публічно звітувати про результати своєї боротьби з корупцією. Причому звітувати не так, як зараз, а структуровано, конкретно по категоріях чиновників, прокурорів, депутатів і суддів. А це означає, що у Міжнародному валютному фонді хочуть бачити реальні вироки українським корупціонерам, а не гру в імітацію. Крім того, є пункти, за якими МВФ стежитиме з особливою прискіпливістю, і перенести за українською звичкою це не вдасться. Це стосується підвищення ціни на газ для населення. З травня наступного року паливо має зрости на 15%, а з січня 20-го ще майже на 23%. А от обслуговувати соціальні чи бюджетні виплати протягом цих 14 місяців Україна не повинна. Уряд навіть зобов'язався обмежити підвищення зарплати державним службовцям. Ще серед умов – зниження інфляції при гнучкому валютному курсі, виплата держборгу та відновлення банківського кредитування. Крім того, Україна обіцяє продати низку державних підприємств і скоротити перелік об'єктів, які не підлягають приватизації. Продовжуємо розмову з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Пане Володимире, дивіться, Нацбанк звітує, що за наступні роки доведеться повернути за зовнішнім боргом аж на 17 мільярдів доларів. У нашої держави достатньо буде ресурсів? Це перше питання. І можливо, ну, поки що це прозвучить, як, знаєте, як з рубрики «Фантастика», але чи зможемо ми віддавати гроші без допомоги МВФ? Наразі це зробити майже неможливо. І я думаю, що всі економісти, не популісти, а економісти, вони вам про це скажуть. Насправді, до 2014 року Україна запозичила більше 50 мільярдів доларів, які фактично немає. Всі резерви на 2014 рік вже були в 2014 році майже на нулі.
Зараз резерви Національного банку будуть більше 20 мільярдів доларів. Що це дає? Це дає нам абсолютну впевненість і гарант того, що в країні буде повна стабільність, в тому числі стабільність національної валюти. До речі, ще хочу сказати, що транш Міжнародного валютного фонду, він не йде в бюджет і не може бути витрачений. Він йде в резерви, і там вони зберігаються для того, щоб утримувати стабільність економіки, фінансової системи країни. І це є теж дуже важливо. З іншого боку, ми в наступному році, просто уявіть собі, ми маємо бюджет, зараз затверджений, 1 трильйон і 300 мільярдів гривень. З них 417 мільярдів ми маємо віддати на погашення заборгованостей, які були накопичені до 2014 року, боргів, тобто прийшов час віддавати, і на обслуговування цих боргів. І фактично це серйозний ресурс, який відволікається сьогодні від того, щоб інвестувати більше в зарплати, в пенсії, в економічне зростання і так далі. Ви погодитесь з тим, що до 2014 року навряд чи щось було зроблено таке в країні, щоб люди могли сказати, так, оцей об'єкт побудований або такі підприємства створені. І це та реальність, з якою мені потрібно сьогодні боротися. Я тому і наголошую, що коли популісти говорять там про якісь речі, я розумію, що це добре звучить. Я розумію, що людям, можливо, це приємно чути. Але є одне «но». За тим, що вони говорять, не буде ніколи дій, і вони нічого не зроблять із того, що обіцяють, з більшості своєї. Тому що обіцяють, як правило, із фантастичні речі, які я би, якщо би я міг це зробити, була можливість, я би це зробив ще до того, як вони це вигадали і придумали розповідати людям. Тому навантаження є серйозним. І взагалі моя стратегічна мета полягає в тому, щоб Україна взагалі позбавилась зовнішніх кредитів. Тому ми затвердили стратегію поводження з управління державним боргом. І в 2021 році ми бачимо це реальність в тому, що борг вже буде менше 50% ВВП. І це буде означати, що ми перейдемо в іншу категорію країн з серйозною стабільністю. А що стосується умов Міжнародного валютного фонду, то вони накопичуються роками. Питання підвищення ціни газу, воно не було прийнято мною вперше. Воно було прийнято, як прем'єр-міністр, воно було прийнято ще в 2008 році. Потім із року в рік, по-моєму, навіть в 2008 році або в 2009, газ тоді підвищився майже на 50%. В два рази. 35%, по-моєму, перший раз, а другий 15%. Але потім не виконували ці норми, і вони накопичувалися. І МВФ тоді сказав, якщо ви не будете виконувати програму, яку ви самі підписали, ми не дамо вам грошей. Не дамо вам грошей, буде дефолт. Іноді я знаю, що панує така думка у людей, що краще уж дефолт. Повірте, що дефолт – це банкрутство країни. І перше, кого воно торкнеться, це торкнеться рядових громадян. Тому що, я умовно кажу, ті, хто мають сьогодні там сотні мільйонів, вони будуть мати десятки мільйонів. А людина, яка має там 2, 3, 5 тисяч або 10 тисяч заробітної плати або пенсії, вона зразу відчує на собі кратну інфляцію, знецінення і так далі. От чого не можна допустити. Тому дефолт – це не в інтересах українських громадян. Ага. І тому ми всіляко робили все, щоб утримати ситуацію. Сьогодні я вважаю, що ми входимо достатньо впевнено в 2019 рік. І моє завдання, щоб працювала економіка максимально. І я вам хочу сказати, що це достатньо непросто робити, тому що, знаєте, все ж таки система в державі, вона і зламана. Ми її перебудовуємо, намагаємося її полагодити, впровадити нові речення, нові речі. Але буває і так, що, і дуже часто, да, мені треба витратити там купу часу на те, щоб здолати якісь перепони, які самі чиновники виставляють для того, щоб досягти якоїсь мети. Я більше витрачаю часу на переконання, на обговорення, якісь інші речі, ніж на впровадження. Тому що я звик, в мене така, ну, якби, такий підхід життєвий. На визначив проблему, визначив, як її вирішити, і вирішив. Пане прем'єре, я хочу уточнити, але все одно, ми в 2019-й входимо із зобов'язаннями перед західними кредиторами запустити повноцінний ринок газу в Україні. Зараз ринок є для промислових, да, користувачів. А що буде із простими людьми упродовж 2019-го? Чи зможе для них змінитися? Ринок газу – це відповідний закон, який прийняв український парламент, він має бути зреалізований. Але питання є в тому, щоб знищити монополії газові. Оце дуже важливо. І з іншого боку, наша стратегія, якщо ми говоримо про 2019 рік, вона полягає в наступному. Ми маємо збільшувати обсяг газу, який споживає сьогодні Україна. Наприклад, ми добуваємо 20 мільярдів, а Україна споживає 33 мільярди. Доки ми будемо споживати більше, ніж добуваємо, у нас завжди буде стояти питання про оцей от так званий імпортний паритет. І я все робив для того, щоб відмовитись від цього. Намагався вести переговори на найвищому рівні, але не вдалося, тому що це було підписане зобов'язання раніше Україна. І це перше завдання. Тобто нам треба збільшити хоча б на 13 мільярдів добичу газу. І я вважаю, що це є можливим.
Ми зараз багато чого системного зробили для того, щоб відкрити інвестиції в цю сферу, зробити прозорі правила і аукціони на те, щоб добувати газ в країні. І друга позиція, яка дуже важлива, менше споживати при новій якості тепла. І тут важливе питання, в тому числі, місцевих органів влади. Тому що котельні, труби, індивідуальні теплопункти належать не уряду України, як більшості, там 90%, а належать муніципалітетам. Тому там треба робити заходи з енергозбереження. Але в 19-му році вперше ми створюємо державний фонд енергоефективності, в який війде 7 мільярдів гривень. І вони будуть доступні для українських ОСББ. Об'єднані співвласників будинків, вони можуть збирати ці кошти для того, щоб утеплювати, замінювати вікна і так далі, і так далі. 3 мільярда. Ми зробили 3 мільярда бюджетних ресурсів. І 3 мільярда я привіз, коли в мене був у минулому році візит до Брюсселя, ми там підписали 100 мільйонів євро, це більше 3 мільярдів європейської допомоги. Ще 20 мільйонів нам дав євро уряд Німеччини. І таким чином ці кошти ми передамо на місця, щоб там робили заходи. Тобто питання комплексне, але робота йде. Ну і ви двічі вже самі торкалися питання соціальних виплат. Що з ними буде? Це питання дуже турбує наших глядачів. Чи може у держави в наступному році з'явитися фінансовий ресурс, щоб суттєво збільшитися? Дивіться, знову ж таки, яку ми достали пенсійну систему, не реформовану, яка йде там з вже більше 10 років. Це система, яка має дефіцит майже 50%. Тобто 50% всіх пенсій, які треба оплачувати, просто немає грошей. Тому ми зробили певні пенсійні зміни. Що у нас на 2019 рік? Перше. З 1 січня всі військові пенсіонери отримують чергове підвищення пенсії. Це перше. Друга позиція. З 1 березня 2019 року ми зробимо наймасовіший перерахунок пенсій для майже там 12 мільйонів пенсіонерів. Це буде підвищення. Звісно, що мене болить і що мене сьогодні турбує? Це пенсія тим людям, які все життя попрацювали, наприклад, в селі, які мали мінімальні заробітні плати, і тому у них не така мінімальна взагалі копійчна пенсія. Оце є величезна проблема. І ми думаємо над тим, як її вирішити. Але в чому затиснути? Дефіцитом пенсійної системи, яка може уйти, дефіцит може бути нульовий через 7 років. І відповідно потребами людей. Для мене найважливіше – це потреба людей. І я думаю над тим, яким чином краще поступити, щоб цю проблему вирішити. І ми будемо шукати варіанти для того, щоб все, що у нас буде, ми будемо віддавати людям на життя. Шукайте, пане прем'єре, будь ласка, бо люди дійсно цього чекають. Дякую вам за те, що знайшли час поговорити про важливі проблеми. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відповідав на мої питання. Ми продовжуємо подробиці тижня і ось які теми обговоримо далі. Гаряча зима. Європою котиться хвиля протестів. Чому вулиця диктує політику держав? І які висновки варто зробити українським слугам народу? Візьму кредит і відсвяткую. Ціна новорічного столу. Скільки наших співвітчизників будуть змушені відмовитись від застілля? Медичний прорив чи бюрократичний нарив? Чому українським трансплантологам так і не розв'язали руки, а тисячі пацієнтів досі не отримали шанс на порятунок у власній державі? Законом проти залежності. Яким чином депутати хочуть змусити українців кинути курити? Протестні настрої в Європі не йдуть на спад. Цього тижня докотилися до Польщі. Там вчителі вимагають збільшення зарплат. Акція буде загальнопольською. Освітяни скаржаться, що їхні заробітки замалі і вимагають підвищення хоча б на 1000 злотих. Це приблизно 230 євро. У середньому у Польщі люди отримують близько 5000 злотих. Це більше 1100 євро. А от у серці протестної Європи у Франції вже навіть поліцейські погрожують одягти жовті жилети. Профспілки правоохоронців підрахували, що уряд не заплатив уже за 23 мільйона робочих годин, які французька поліція відпрацювала поза графіком. Уряд відповідає, у держави просто немає на це грошей. Але якщо політики не знайдуть спосіб погасити ще й невдоволення силовиків, то владу нікому буде захищати. Наша Олена Зоріна працювала весь цей тиждень у Парижі. Дивіться далі її репортаж про те, як самі французи оцінюють місяць жовто-жилетної боротьби. Протести клони, які ширяться не лише Європою, а й усім світом. Ефеймо!
І шостий тиждень лихоманять Францію, країну, де вони почалися. Ми не зупинимося, поки не отримаємо, чого хочемо. Жовті жилети тримають в облозі не лише основні магістралі країни, а й центр Парижа. Влаштовують погроми і наганяють страху на туристів і місцевих жителів. Це кадри, які облетіли весь світ. Центр французької столиці, наче після воєнних дій. Ми не змогли потрапити до нашого готелю, тому що всі залізничні станції були зачинені. 3 години втратили на те, щоб дістатись, куди хотіли. Магазини не працювали, ми не змогли дістатися Тріумфальної арки, бо все скрізь було в диму. Апетити протестувальників щоразу зростають. Тепер вимагають і зарплати підвищити, і житло здешевити, і багатих притиснути. А можливо, і владу геть змінити. І це попри те, що уряд і президент зробили крок назустріч ціною в 15 мільярдів євро. Я думаю, президент Макрон не розуміє усіх наших проблем, зокрема, в якому люди становищі. Нам зараз просто нема чого втрачати. Це податки в Парижі, але потім є страховка з 400 євро на рік, плюс бензин. Україномовна парижанка Сеголин з прізвищем по чоловіку Миколенко показує свою маленьку і стареньку машину, яку доведеться міняти, якщо відтермінований на півроку паливний податок запрацює. Грошей, каже, на нове авто може не вистачити, бо більшість доходів саме податки і з'їдають. Їх у Франції чимало, понад 200. Кожного місяця знімається 18% від моєї зарплати. На мою будущу пенсію. І за те, що я можу йти лікуватися завтра безплатно. А потім податки для держави – це, щоб будувати наші школи, наші дороги. І ці річні податки в сім'ї пересічних французів зазвичай становлять місячну зарплату дружини або чоловіка. Однак і це не межа. Якщо є власне житло, як у Сеголен, готуйте ще гроші. Це на 3 місяці 2000. Плюс я сама маю платити електрику і інтернет. Відтак на життя лишаються копійки. Та жителям столиці ще гріх скаржитись. У тих, хто живе в провінції, справи набагато гірші. Саме там і зародився протестний рух. Звідти з'їжджаються невдоволені жовтожилетники. Там менше роботи, нема транспорту, то значить треба, щоб жінка і чоловік працювали. Значить треба 2 машини. Бо доїхати до містечка недалеко, вести дітей до школи. Это действительно те люди, которые не могут свести концы с концами. Он должен выплачивать либо какой-то кредит, либо оплачивать свое жилье. Параллельно у него есть траты, деньги, которые он тратит на детей. На все остальное, в том числе и на бензин, у них остается действительно не так много денег. То есть мы говорим буквально там о 200-300 евро. Француз Ерік Біха теж живе у провінції, та протестувальників у жовтих жилетах усе ж таки не розуміє. Вони розлючені. Ці люди хочуть заробляти більше грошей, бо їхні зарплати замалі. Але я з ними не згоден. Розумію їхні вимоги, але не той шлях, який вони обрали задля досягнення своєї мети. Не варто окуповувати Тріумфальну арку і трощити все навкруги. Здавалося, плюс 100 євро до мінімальної зарплати, обіцяні французьким президентом, це та цукерка, яка має заспокоїти протестувальників. Але цього виявилося замало, бо насправді вона не для всіх. Тобто ті люди, к меру, хто живуть вдвоєм, і один із супругів отримує чуть більше, ніж мінімальна зарплата труда, от цього партнера, супруга, не коснеться це повищення. На 100 євро в місяць вони максимум зможуть оплатити той бензин, який росте в ціні. Саме тому жовті жилети й не здаються, хоча протести дещо вщухли. У будні тут, у серці Парижа, про жовті жилети нагадують лише ось такі поневічені або закриті дошками чи решітками вітрини дорогих крамниць. Попри те, що влада обіцяє піти на поступки і незабаром французи святкуватимуть Різдво, протестувальники відступати від свого не збираються. І вже цієї суботи планують повернутися на Єлисейські поля. І навіть налаштовані зустрічати тут Новий рік. Доти ж у жовтих жилетах на Єлисейських полях лише комунальники наводять лад після гарячих вихідних. А бізнесмени підраховують збитки, адже протести в центрі Парижа припали саме на час, коли вони мали б отримати найбільші прибутки.
отели говорили о том, что у них аннулировали как минимум 25 тысяч броней. Те магазины, которые не работали несколько суббот подряд, хотя это были вот те самые как раз дни, когда они обычно реализуют наибольшую прибыль. Конечно, все это по ним ударило, и они, наверное, это Рождество переживают гораздо более напряженно, чем остальные. Та й різдвяний ярмарок жартують французи цього року не лише з присмаком глінтвейну, а з ароматом згорілих шин. Хоч розташувався не як зазвичай на Єлисейських полях, а трохи далі. Погано, що вони розбивають вітрини, і жителі Парижа, і туристи бояться. Я відчуваю дух Різдва, але жовті жилети трохи зіпсували святковий настрій. Цей рух мав би дещо збавити оберти, бо це ж різдвяний час. Хоча вже після свят кількість невдоволених своїми заробітками і податками у Франції може зрости. Про поліпшення умов праці заговорили навіть поліцейські, які чергують, зокрема, і на акціях жовтих жилетів. До того ж, з нового року в країні набудуть чинності податкові зміни, коли річний податок будуть відраховувати щомісяця. Відтак зарплати автоматично зменшаться. Із Франції Олена Зоріна, Мар'яна Бурякова і Даніель Кусаковський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. ЦВК нарешті затвердила календарний план проведення виборів президента. Початок офіційної кампанії в останній день цього року. З 31 грудня кандидати можуть висуватися та подавати документи на реєстрацію. Цей процес триватиме до 3 лютого, а от увесь список кандидатів, які потраплять у бюлетень, оприлюднять 8 лютого. Є й свіжі рейтинги. За даними соціологів, якби вибори президента відбулися цієї неділі, то на перше місце претендувала б Юлія Тимошенко. Лідерку «Батьківщини» підтримують 24,5% опитаних. Засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка – 13%. Стільки ж може набрати і чинний президент України Петро Порошенко. Якщо говорити про вибори Верховної Ради, то бар'єр здатні подолати 6 політсил. Очолює рейтинг «Батьківщина», у неї підтримка 25% опитаних. Друге місце у опозиційної платформи «За життя» з результатом у 13,5%, трохи менше у блоку Петра Порошенка. Четверте місце у громадянської позиції – майже 13%. Радикальна партія Олега Ляшка може набрати близько 10% голосів. Ось ці дані ви зараз бачите на своїх екранах. Ну і цікаво, що на межі прохідного бар'єру «Самопоміч» цю партію підтримали 5% опитаних. Решта набирають менше. Цікаво, що результат опозиційного блоку на рівні статистичної похибки – лише 3%. Отже, у наступну раду ця політична сила може і не потрапити. Продовжимо обговорення підсумків цього політичного тижня. Останнього в році тепер з Юрієм Бойком, засновник опозиційної платформи «За життя», гість нашої програми. Вітаю вас, Юрій Анатолійович, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Як ви вважаєте, чому цей тиждень, останній у цьому політичному році, у Верховній Раді став настільки скандальним? Чому саме на такій ноті коаліція вирішила закінчити рік? На самом деле, весь год був скандальним, тому що за год парламент прийняв 143 закони і 223 постановлення. И из них можно по пальцам на одной руке пересчитать те, которые действительно нужны обществу. А в основном это были политические декларации, законы, которые выполняют роль предвыборной кампании президента, участвуют в ней. Поэтому и эта последняя неделя не стала исключением. Особенно вот принятие так называемого закона о церквях 5309, которое, в общем-то, взорвало практически парламент, это классический пример того, что власть, нарушая Конституцию, влезла в церковный вопрос. Это прямое нарушение Конституции. Парламент взял на себя несвойственные функции. Понятно, что это делалось под дирижированием действующего президента. Понятно, что это было направлено на действие, на раскол дальнейшего общества, на религиозный конфликт. И самое плохое, что вот это действие сегодня будет иметь последствия. Я считаю, что мы должны противостоять этому, и мы уже начали эту работу. Оппозиционная платформа «За жизнь» подает в суд конституционный, подает в суд на то, что нарушены конституционные права граждан выбирать религию самим, а не под действием парламента, который практически вчера сказал так: вот эта церковь хорошая, а вот эта плохая. И вы идите все вот туда, а не ходите туда. То есть это вообще было уникальное явление. Я не могу себе представить, что в какой-нибудь европейской стране парламент вот принимал такое решение по церквям. Парламент принимал, брал на себя ответственность вот клеймить позором какую-то церковь или наоборот говорить, что вот это хорошее.
Я считаю, что вот как раз это и является визитной карточкой сегодняшнего состава парламента. Он потерял доверие людей. И сегодня 4% населения всего доверяют действующему составу парламента. Вот результат действия его в 2018 году. И чем скорее он будет сменен в следующем году, тим проще буде жити гражданам нашої країни. Зрозуміло. Дивіться, нарешті оприлюднені деталі нового меморандуму про співпрацю між Україною та Міжнародним валютним фондом. Якщо коротко, так вижимка. Не слід очікувати збільшення соціальних виплат, зниження податків, проте може бути підвищення тарифів та масштабна приватизація. Ви вірите, що цю програму можна буде реалізувати і, власне, що її реалізують? На самом деле, от меморандум, який я посмотрел, це національне уніження. Це ж настільки треба не вірити українській владі, чтобы прописать все, в каком месяце должен работать антикоррупционный суд. Причем здесь МВФ? Это в какие объекты надо продать? Центр Энерго, шахта Краснолиманская, то есть объекты, в которых делается коррупция сейчас высшими государственными чинами. Поднятие цен на газ. 8 раз подняли цены на газ собственной добычи, назвали это реформой и продолжают это делать, при том, что люди уже выброшены из цивилизации, люди уже переходят на дрова, люди не могут прокормить, протопить свое жилище. Вот мы зарегистрировали сейчас закон 94.03. Если не в этом составе парламента, так в следующем мы его примем, мы будем добиваться, для нас это принципиально, потому что это не популизм, это мы посчитали, какая должна быть максимальная цена на газ для всех категорий потребителей. Это 4 сегодня, с учетом себестоимости газа собственной добычи и стоимости импортного газа, это 4820 гривен сегодня. И вот и там есть формулы соответствующие, если меняется цена, меняется себестоимость, меняется, соответственно, цена для потребителей. И уже исходя из нее делаются и субсидии, и продается газ промышленным потребителям. И мы будем этого добиваться, потому что ну, я сам видел своими глазами, как в деревне Скрыголивка, Киевской области, женщина закрыла газ, перешла на дрова, ходит к себе в сад, рубает дрова там и топит дровами. То есть людей выкинули даже не в прошлый, а в позапрошлый век. Когда я работал министром, для меня была честь, что мы сделали уровень газификации в стране, в селах 67%. Сел были газифицированы. А сегодня люди вынуждены закрывать сами газ и отказываться от благ цивилизации. И что это за правительство, что это за власть, которая довела людей до того, что они переходят на дрова. А завтра они на кострах, придется им готовить пищу во дворе, с учетом такого подхода сегодняшнего режима. Поэтому этот меморандум будет пересмотрен. Мы не должны работать тупо под рекомендация Международного валютного фонда. У нас должна быть своя национальная гордость, своя национальная позиция. Так она, собственно говоря, и была. И переговоры всегда были трудно с Международным валютным фондом. И мы должны отставить позицию наших граждан, а не бюрократов с МВФ. Зрозуміло. А ну, взагалі, чого і політикам, ну, в першу чергу, напевно, людям, простим українцям очікувати від наступного року? Це буде час, ну, такого махрового популізму. Нас чекає 2 передвиборчі кампанії. Що цей рік може змінити і в українській політиці, і в житті людей? Я сподіваюся, що буде змінена сьогоднішня власть. Понятно, що вона буде друга. І задача перед новою властю – це, в першу чергу, принести в країну мир, чого хочуть всі люди. А дальше заниматься экономикой и перестать быть попрошайками в мире. Перестать ездить по миру и сшибать кредиты, а заниматься своими рабочими местами, своими предприятиями. Делать так, чтобы люди чувствовали заботу государства о себе, а не работать и ходить на коленях. Вот дайте нам еще один кредит, дайте нам еще что-то. То есть на самом деле возрождение национальной гордости и борьба с бедностью – это вот то, чем будет заниматься, чем мы будем заниматься после смены власти. Я дякую вам за цю розмову. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко був гостем «Подробиць тижня». Спасибо вам. Дякую за те, що знайшли час. Чим ближче Новий рік, тим актуальніше питання про гроші. Наскільки цьогоріч виросли ціни, дуже добре видно якраз зараз, перед святом. Чи всі зможуть собі дозволити пишний новорічний стіл? Розбиралася Любов Кукла. Свято
свято наближається. Україна готується до Різдва та Нового року. Також до свят ще більше тижня українці вже починають купувати усе необхідне – ялинку, подарунки та продукти. З усією широтою душі та гаманцям. На новорічні подарунки нічого не жалко взагалі. 1000, 2000, 3000, тобто заробляємо непогано. А на стіл новорічний скільки в тобі віддати? 1000, 2000, бо я люблю поїсти. Ви ж бачите, який я товстенький. На щорічну гастрономічну розкіш третина українців готові викласти 1500. Решта удвічі більше. А одиниці взагалі більше 10000 планують пустити на делікатеси. І, звісно, незалежно від бюджету, королем на кожному столі буде він. Буде олів'є шампанське, це обов'язково. Салат олів'є. Олів'є салат. Таке звичайне олів'є. Бо без нього і Новий рік не свято. Адже за індексом олів'є навіть макроекономічні показники звіряють. І рівень інфляції вираховують. І загальне подорожчання продуктів. Ближче до Нового року ціни потрошки зростають. Потроху це на 20%. Саме настільки, за підрахунками експертів, здорожчав новорічний стіл. Щоправда, сама вартість банкету різниця у місті та в селі. А що в мене квітник тут? Тут красивий квітник. Яблуня, білий налив. То дві сливи пісні дуже красиві, великі. Це малина. А далі йде город, там зразу за малиною. Ніна Іванівна живе у Великій Димирці, на Київщині. Показує свій невеликий город. Тож усі овочі та консервація – власний хендмейд. Тут консервація. І гірки, помідори, переці, груші, персики, томатний сік, ну все, що потрібно. Хоч живе пані Ніна сама, новорічні свята зустрічає у компанії. Запрошує в гості друзів. Вчора я пішла на базар. Накупила усього. Купила голяшку, м'ясо, ребро, купила перець. Рибу копчену, рибу солону і рибу морожену. Морожену зараз я буду її жарити. Та то вже для нас. Поки готує, розповідає. На новорічний стіл для 9 людей віддала 2500. І це при тому, що половина продуктів – свої власні. Горілка домашня, я сама гонила. Лікер я сама робила. А як новорічний стіл накривати городянам, пані Ніна навіть не уявляє. Які ціни у столиці? Йду перевіряти власним гаманцем на один із бюджетних київських ринків. Добрий день. А які ціни у вас на м'ясо? Нормальні ціни, стабільні. Перевіряти базарну стабільність прямую в рибний відділ. Одразу купую оселедець та червону ікру. Є сахалінська, є, ну, вже наша розсосовка українська. Ну, і корочка у нас. Що у нас корочка? 330 гривень. За 200 грам упаковується. Якщо 40 грам, на дешевше – 138 гривень. Люди беруть? Звісно, беруть. Ну, це ж спрос Новий год, праздник. Далі – набір на олів'є та шубу. Можна, будь ласка, горошок і майонез? Це буде 40 і 50 копійок. Картопелька 8. Морковочку продаємо по 16. Борячок продаємо по 16. А можна, будь ласка, мені от такий набір на олів'є та на шубу? Віддала за овочі на 2 салати 60 гривень. На черзі найдорожче – м'ясний відділ. Свинина та яловичина від сотні, курятина не набагато дешевша. Ковбаси – ціновий делікатес. Сироковчина – сама дорожча – 250. І сюди, будь ласка. А із дешевших сирокопчених 160, теж вище 600. А беруть люди нормально? Так, звісно. Пів кілограма вареної, півсотні гривень, і це ще дешево. Далі яйця, які теж, до речі, сезонно здорожчали. Та один із головних атрибутів свята – мандарини. Давайте. Кілограм? Так, давайте. Від 30 гривень. Отже, за доволі скромний базовий новорічний кошик на двох людей я на бюджетному базарчику віддала 700 гривень. І це без алкоголю. А в магазинах ціни ще вищі. І коли для людини, яка працює, ці суми підйомні, то для пенсіонерів не дозволена розкіш. На те, щоб провести або Різдво, або Новий рік, Україна буде витрачати десь до 30% свого місячного доходу. А все тому, що ціни ростуть, а заробітки і пенсії – ні. До того ж, і традиції банкетного марнотратства б'ють по кишені. Звісно, коли ми говоримо, що грошей немає, але в Україні столи ломляться від страв, це означає, що все, що ми маємо, ми витрачаємо саме на те, щоб показати, що в нашому домі є достаток. А потім цей достаток. Треба швидко доїсти, аби не зіпсувався. І насправді цей показник достатку є свідченням бідності. І якщо для українців накривати щедрі столи у два яруси – норма, то для європейців – дивина. Бельгія. Тут, як і у всій Західній Європі, Різдво – головне свято року. Зазвичай зустрічають його з родиною за доволі скромною вечерею.
Зазвичай це основна страва плюс гарнір, потім сир і десерт. Це важлива вечеря, але зазвичай це основна страва плюс перше фуагра чи устриці. Бо буває, хтось печінку не любить, хтось устриць, тому готуємо і те, і те. Але головна страва однакова для всіх. Яка саме? Думаю, рис із ягням, бо мій син дуже любить баранину. Я не люблю великий стіл, середній. Якісь смачні страви, які люблять ті, хто приходить на вечерю. Усього їх кілька, але без індички. Бо для європейців свято – не привід для зайвих витрат. І їхній чек на Новий рік чи Різдво від звичайного візиту в маркет майже не відрізняється. У середньому – 100 євро. Зрештою, як і в Україні. Але в Бельгії немає передсвяткового гастроажіотажу і підвищення цін. 100 євро для європейців – це приблизно 5% від їхнього середнього доходу. Для українців – третина. І більшість готові викладати ці суми, аби хоч раз на рік відчути себе багатими та ситими. Прошу за стіл. Любов Кукла, Олена Абрамович, В'ячеслав Фролов, Вадим Свиридонов, Ірина Дяченко та Олександр Кузнєцов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Медичний прорив чи бюрократичний нарив? Чому українським трансплантологам так і не розв'язали руки, а тисячі пацієнтів досі не отримали шанс на порятунок у власній державі? Неоголошена війна 21-го століття. Чому у світі почастішали збройні напади? І навіть наймогутніші держави не в змозі впоратися з терористами-одинаками. Законом проти залежності. Яким чином депутати хочуть змусити українців кинути курити? Ви дивитесь подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Нова хвиля злочинності у Сполучених Штатах. Тільки уявіть, там лише за один рік від збройних нападів загинули майже 40 тисяч американців. Це найбільший показник за останні півстоліття. Як держава планує зупиняти злочинців та чому експерти звинувачують Дональда Трампа ще й у тому, що ця проблема досягла такого масштабу, знає Дмитро Ановченко. Картинка з місця злочину і моторошні подробиці – знову стрілянина. Ці новини можуть надійти з будь-якого міста і штату. І вони схожі одна на одну. Мотиву немає. Злочинець просто відкриває вогонь на ураження. Кінець цього року – час поминальних церемоній. Ось у Каліфорнії віддають данину пам'яті жертвам стрілянини в місцевому барі, де ветеран афганської кампанії вбив 12 людей, зокрема й поліцейського, який намагався його зупинити. Ми ніколи не думали, що таке може тут статися. Там загинули двоє моїх друзів. Ось люди прощаються із загиблими під час нещодавнього розстрілу в синагозі Піттсбурга. Там було 11 жертв. Ці хрести – в пам'ять про жертв масового розстрілу в Техасі, неподалік Сан-Антоніо. Кілер вбив 26 людей. Ще майже стількох скалічив. Ось у Лас-Вегасі жалобна церемонія. Згадую тих, хто рік тому загинув під час кантрі-фестивалю, коли кілер з вікна готелю почав розстрілювати глядачів. Свіжої поліцейської статистики ще немає. У Сполучених Штатах її публікують із запізненням. А от дані за 2017 рік, їх зараз отримали журналісти, шокують. Адже вони свідчать, у Сполучених Штатах рівень смертності від вогнепальної зброї досяг максимуму. За один тільки рік, ось вдумайтеся, від вогнепальних поранень загинули 39 773 людини. Найбільший показник за останні півстоліття. І це неабиякий привід для занепокоєння. У 2000-х і навіть на початку цього десятиліття кількість загиблих від вогнепальної зброї була майже на одному рівні. І лише за останні 4 роки вона неухильно зростає. Зокрема, дедалі більше шкільних розстрілів. Я беру цю дошку, тримаю її ось таким чином. Підходжу до дверей, якщо знадобиться. Господи, хоч би ніколи не довелося її використовувати. Місіс Брех показує іншим вчителям, як захищатися від вбивці. Класи тієї та інших флоридських шкіл обладнали куленепробивними дошками. Це і навчальне приладдя, і щит водночас. Той факт, що вони в школі є, вже сам по собі трохи заспокоює нас, батьків. Краще хоч щось робити, ніж бути геть беззахисними. Засоби для самозахисту виробляють ось на цій фабриці в Берліні. Не в німецькому, а в американському місті. За 2,5 години їзди від Вашингтона. Тут довго працювали для потреб поліції, але тепер перепрофілювалися. Замовлення переважно від шкіл.
Тут три ручки на зворотному боці. Одна для викладання, немов це палітра художника. Можна тримати, одночасно писати, вчити школярів, показувати їм приклади, спілкуватися з дітьми. А інші дві ручки, якщо доведеться захищатися, сховатися за дошкою, закрити голову і навіть атакувати стрільця. Щоб захистити школярів, батьків просять купити і покласти йому сумки ось такі армовані чохли для ноутбуків. Під час хаотичної стрілянини підручники в рюкзаку не зупинять сліпу кулю. А цей захист має спрацювати. Власник фабрики і сам збентежений, що настали часи, коли його продукція користується таким попитом. Величезна проблема – психи, а ще доступні зброя, також розривних куль. І все ускладнюється, коли поєднуються ці аспекти. Чому влада не наведе лад? Чому не посилить контроль за продажем зброї, якщо все настільки серйозно? Науковці, які вивчають цю проблему, кажуть, причина у великій політиці. Президент повинен наважитися на зміни, зокрема законодавчі. Це те, що він сам особисто може зробити. Він має право і політику посилити. Наприклад, збільшити вік, з якого продають мисливські рушниці, і зробити це правило обов'язковим по всій країні. Але чомусь не робить. А справа вся в майбутньому другому терміні. Виборці Трампа не хочуть посилення правил. Навпаки, впевнені, чим більше стволів на руках, тим більше порядку. Про це свідчать і свіжі опитування громадської думки. 44% американців сказали соціологам, хоч у когось в їхній родині є на руках вогнепальна зброя, і саме тому їхні рідні почувають себе у безпеці. Кожен шостий зізнався, вважає, якщо запровадити більш жорсткі обмеження на продаж вогнепальної зброї, це призведе до різкого погіршення криміногенної ситуації в країні. І в цих умовах Трамп просто не може завинчувати гайки, адже втратить всіх своїх виборців. І крамниці зі зброєю, як раніше, переповнені. Після кожного резонансного злочину у них сплеск продажів. Нехай ФБР свою роботу краще робить і проводить розслідування. А що ж до законів, то у нас з ними проблем немає. Проблема в тому, що гучним злочинам запобігати не навчилися. Ті, хто чесно володіє зброєю, не загроза, а ось ті, хто в цьому нічого не тямить і панікує, от вони саме і загрожують країні. Хоча, по правді сказати, ситуація жахлива. А поки Білий Дім зволікає, бізнес сам наважився на обмеження. Найбільше у Штатах мережа магазинів спорттоварів, де торгували і зброєю, прибрала мисливські рушниці з прилавків. І заборонила продавати стволи тим, кому немає 21 року. Та чи змінить це статистику? Принаймні, дані за 2018 рік, кажуть експерти, встановлять новий шокуючий смертельний антирекорд. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Міністр оборони Сполучених Штатів Джеймс Меттіс іде у відставку. Скандал через це рішення вже набирає глобальних обертів. Меттіс надіслав у Білий Дім листа з поясненням своїх мотивів. Якщо оцінювати це суто політично, то це дуже грубий жест. Меттіс опосередковано звинуватив Трампа у зневазі до союзників і зазначив, що президенту бракує ясності у ставленні до опонентів Америки. Відставку Меттіса спровокував сам Трамп, коли несподівано вирішив забрати війська із Сирії. Мовляв, іділ вже переможений. Ходять чутки, що Трамп також вирішив наполовину скоротити кількість американських військових в Афганістані. Ці рішення президент не узгоджував ані з Міністерством оборони, тобто з Меттісом, ані з Конгресом. Для всіх це неприємний сюрприз. Певно, Трамп не знайшов би підтримки ні в кого у Вашингтоні. Власне, тільки Путін похвалив його за вихід із Сирії. Річ у тім, що американці в цьому регіоні є рятівниками для курдів, та й терористи насправді ще не переможені. І хоча весь світ із тривогою спостерігає, чим закінчиться цей хаос, сам Трамп вирішив усіх потролити. Мовляв, йому все байдуже. Президент виконав пісню із дуже відомого в Америці серіалу «Зелені акри». Це відео з'явилося на офіційних каналах Білого Дому. На Донбасі не припиняються обстріли по всій лінії розмежування. Але є місця на фронтовій мапі, де до воєнного стану додається ще й стан надзвичайний. Торецьк майже тиждень без води. Хто допомагає містянам, звідти повернувся наш Ігор Левенок. Все нормально, ми була. Прифронтовий Торецьк. Окрім воєнного стану, тут оголошено ще й надзвичайний. П'яту добу 70-тисячне місто живе без централізованого водопостачання. Этот водовод проходит через зону активных боевых действий и постоянно повреждается, когда происходят бои. И вот 16 числа вечером такая ситуация произошла.
Пожежні машини та цивільні водовозки за графіком привозять воду. І технічну, і питну. З відрами і баклажками люди від ранку шикуються в черги. Питьову ми вносимо здалека. Для підвезення води мобілізовані комунальники і рятувальники з усієї області. Але кому війна, кому копійка, особливо спритні воду продають. По гривні за літр. Ну, звісно, дороговато. Якщо тисячі, півтори тисячі пенсія. А що дорого? Це артезіанська вода. В звичайний період вода стоїть порядка 85 копійок. Но, безусловно, є люди, які, мабуть, хочуть на чиїй-то біді нажитися, і таке случається. У військово-цивільній адміністрації розповідають, є домовленість щодо режиму тиші, і це головне. Ремонтники вирушили лагодити водогін, тож до нового року вода усе ж має з'явитися. Без газу, опалення і часто без води поруч із Турецьком – містечко Майорськ. Кілька багатоквартирних будинків розташовані майже на лінії зіткнення. Війна позначила їх своїми мітками. Сюди часто густо прилітають смертоносні сюрпризи. В цьому будинку 12 квартир, але люди мешкають лише в 4. Решта покинуті, і ось чому – це сліди від куль та осколків. У під'їзді дитячий візок. Як для цієї місцевості – дивина і рідкість. Та в одній із квартир мешкає молода мама з немовлям. Ліза? Да. Скільки Ліз? По 6-7 місяців. Мама маленької Лізи – Олена Ускова. Її історія нас ошелешила. Дівчина родом із Житомирщини переїхала сюди 2 роки тому. Війна вже була, да. А квартира – це що? Це я знімаю квартиру. Знімаю, плачу тільки за світ. Що змусила Олену залишити мирну Україну і жити тут, по сусідству з війною? Дівчина розповідає, причиною стала смерть матері. Не то, що не було куди діватися, просто хотілося поміняти обстановку. Дуже було тяжело. Хотіла жити самоубійством покончити. Нічого не хотіла. Да, серйозно говорю, да, і таке було. Приїхати до Майорська Олену запросила подруга. Тож дівчина поклалася на долю і вирушила сюди. Ну, звісно, в перше время думала, боже, куди я приїхала, що, як, куди. Ну, потім як-то потихоньку обжилась. На Житомирщині в Олени старенька бабуся і брат. Та дівчина каже, її сім'я тепер тут. Познайомилась з мальчиком. Вирішили завести сім'ю. Ну, забеременіла. Тато Лізи – місцевий хлопець. От тільки жити разом із донькою та Оленою він не хоче. Інколи заходить. Сама піднімаю, воспитую дочку. Ну, благодаря хорошим людям і гуманітарці. Гуманітарка і 2500 гривень допомоги на дитину. З цього й живуть. Майже половина грошей іде на електрику. Нею Олена обігріває квартиру, бо маленька буржуйка не рятує від холоду. Стараюсь немного, щоб, ну, не дай Бог, не прогоріло. Нудьгувати ніколи. Поки горить, треба приготувати їжу для себе, Лізи і Кицьки. А ще нагріти дорогоцінну воду і випрати пелюшки. Так раніше стирали все ручками. Нелегко. Та Олена каже, хатні справи – то дрібниці. Аби на вулиці не стріляли, бо коли накривають вогнем, із малою годинами сидять у коморі. От тут ми прячемося. Там знизу кидається матрас, і там ми прячемося. Пулі попадали. Куди? В окно. Дивуємося ми, а для Олени це буденні речі. Про них вона вже й не згадує. Важливіше, що приготувати на новорічний стіл, який подарунок Лізі залишить Святий Миколай. Адже тут, в маленькому світі, на 16 квадратних метрах, обов'язково буде свято. Так, господи, чудо ти мені. Так, все буде добре. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Україна вкотре пропонує звільнити заручників та полонених, яких утримують в тюрмах ОРДЛО та Росії. В обмін наша держава готова передати осіб, у звільненні яких може бути зацікавлений агресор. Формули можливого обміну оприлюднила Ірина Геращенко, уповноважений президента з питань мирного врегулювання на Донбасі та представник України на переговорах у Мінську. Та поки Росія не погоджується. Мабуть, уже найближчі дні побачимо, чи вийде здійснити обмін до Різдва. А от скільки всього українців перебуває у заручниках в ОРДЛО та чому звільнення постійно зривається? Дивіться у нашому матеріалі.
Ось цей старенький УАЗик Олег не проміняє навіть на розкішну іномарку, бо подарована волонтерами машина пройшла з ним усе пекельне літо 14-го. На відміну від господаря, вирвалася з Іловайського котла і дочекалася Олега з полону. Я приїхав в Київ, там його чуть-чуть підділили, тепер вона бореться з браконьєрами. Олег працює старшим інспектором Кременчуцького рибоохоронного патруля. В роботі він шукає розраду і намагається не згадувати, та не вдається. До рук російських вояків Олег та ще 140 його побратимів потрапили у серпні 14-го під селом Червоносільське. Потім наших бійців передали головорізам Мотороли. Ось на цьому відео бойовики всупереч міжнародним нормам перед камерою допитують наших військовополонених. Олег на задньому плані праворуч. Не могу понять, откуда у них была информация, наши полностью все паспортные данные, фамилия, имя, отчество, где проживаешь, мобильные телефоны. Його намагалися зламати і фізично, і морально. Влаштовували тортури, погрожували розстрілами і виганяли на будівельні роботи в окупованому Іловайську. По ночам вони приходили випивши, строїли нас, розпрашували, хто на Майдані був, хто откуда родом. Поставили вони пулеметний розчет, сказали, що якщо хтось рипнеться к дверям, починаємо стріляти без предупреждення. Олегу неймовірно пощастило. Він був у полоні лише 4 місяці і потім потрапив у списки обміну. Останнього його побратима бойовики повернули всередині 15-го. Зараз Олег уважно стежить за долею всіх наших бранців. Жити в розпачі, невідомості та постійному очікуванні. На сьогоднішній день це в нас майже 4 роки, 1404 дня. Це пекло, в якому живе сім'я полоненого Сергія Глондаря. Його дружина Катерина із Кропивницького, попри все, не втрачає надії побачити чоловіка вдома. Сергій – кадровий військовий, пішов на війну від самого початку. У лютому 15-го був в колоні українських військових, які виходили з Дебальцева. Тоді колону розстріляли, броньовану техніку спалили і багатьох взяли в полон. Серед них і Сергія Глондаря. Останнє він виходив на зв'язок улітку 16-го. Відтоді вже підросли двоє його дочок. Та одне лишається незмінним – відсутність батька. Те, що мене знає, що батько перебуває в полоні, а менше в мене була накануні свій день народження, вона каже, мама, а коли мій папа приїде? Кажу, ну, скоро прийде. Я ж їй виясняю, ну, наш дім там, де живемо ми, там і папа буде. Та коли це буде, відповіді на це питання немає. І шукати її, вочевидь, варто не в Україні. Родичі і цивільних, і родичі військових, вони живуть від дати до дати. Від Різдва до Великдня, з Великдня до Чемпіонату світу, від Чемпіонату світу кінця літа і знову там Різдва. Ну, таким, і так рік за роком. 27 грудня ми були готові помилувати і передати, звільнити 66 сепаратистів в обмін на 19 тих українців, які незаконно руками утримуються в тюрмах Донецька і Луганська. І от серед цих 19, за яких ми боремося, як першочергове звільнення, військові, які руками утримуються. Це і Коріньков, Пантюшенка, Глондар, Дієв, Іванчук, інші наші хлопці. Це цивільні, такі як Станіслав Асєєв, наш колега-журналіст. Це волонтери, це жінки, яких затримали за проукраїнську позицію. Станіслав Асєєв, про якого говорить Ірина Геращенко, у полоні вже понад рік. У 14-му він не виїхав із окупованого Донецька або був змушений доглядати за бабусею. Журналіст вирішив працювати там, на українській ЗМІ. Писав під псевдонімом Станіслав Васін. Та влітку 17-го його все ж знайшли бойовики. Катували і вибивали псевдозізнання. І скільки ще у донецьких підвалах, таких як Асєєв, достеменно невідомо. В нашому списку зараз вже 103 людини, було 102, зараз ще плюс одна людина. За роки окупації терористи жодного разу не дали можливості провідати українських бранців. Тим часом в'язнів щоразу більшає. Велика кількість прізвищ, які вже 18-го року затримані, в березні місяці, наприклад, після обміну вже. Наймасштабніший за час війни обмін відбувся торік у грудні. Тоді з окупованих територій Україна повернула 74 людини. Процес тривав зранку і до пізньої ночі. На волі їх зустрічали родичі, військові, політики. Цю подію транслювали сотні українських і світових ЗМІ. На кадрах – квіти, обійми і сльози. Це не передати словами. І ще все одно не віриться, поки рідних не побачимо, близьких. А далі затища. За цей рік не було жодного обміну. Мінськ. Остання зустріч тристоронньої контактної групи 2018 року. Українські переговорники роблять чергову спробу домовитися із Росією. І вкотре марно. Російська сторона
не погоджується і тоді, і сьогодні, пояснюючи, що це не відноситься до теми війни на Донбасі. Я навіть прямо запитав, ви відмовляєтесь від своїх громадян? Шанс на Новий рік. Ваші громадяни сім'ями зустрінуть, ну, ясна річ, що і наші. Ну, коротше кажучи, ні. Натомість росіяни та ватажки бойовиків пропонують свою хитру схему – всіх встановлених на всіх встановлених. Окей, але є одна проблема, що Україна чесно відповідає на будь-який запит. Є така людина в тюрмі? Так, ми підтверджуємо. А що відбувається на запити української сторони? Ми роками не отримуємо відповіді. І виходить, що у нас встановлених є тільки кілька там людей, да? І нам намагаються нав'язати схему, що от цих кілька ми, може, вам і віддамо, а за це вимагаються сотні. Ну, такого не буде, очевидно. Сьогодні Україна знову звертається з ініціативою, але вже до ОБСЄ. Зібрати всі сторони 27 грудня на відеоконференцію і ще раз повернутися до питання звільнення заручників. Та єдина людина, від якої це залежить, Путін. Вчора український журналіст питав його про умови звільнення полонених та моряків. Відповідь була короткою. Цим займається Медведчук за дорученням Порошенка. Але вирішувати це питання у Москві готові лише після завершення судових процесів, через які вирішили провести наших хлопців. Інна Томіна, Олена Бринза, Станіслав Кухарчук і Василь Мінавщиков. Подробиці тижня, телеканал Інтер. У новому меморандумі про співпрацю з МВФ є пункти і про боротьбу з корупцією. Зокрема, конкретний термін проведення аудиту НАБУ – до липня. Нагадаю, що саме аудит може бути єдиною підставою для звільнення директора бюро та перевірки ефективності роботи бюро. Але от з аудитом великі проблеми. По-перше, дуже довго тривала епопея з обранням, власне, аудиторів. Їх троє – від Кабміну, Президента та Верховної Ради. А коли нарешті всіх призначили, з'ясувалося, що їм потрібні ще й свій апарат та гроші на діяльність. А от цього немає. Як повідомив Павло Жебрівський, якого призначили аудитором за квотою президента, проекти фінансових рішень хоч і давно розроблені, проте не затверджені. Отже, Жебрівський оголосив про звільнення від обов'язків аудитора НАБУ. Кого призначать на заміну, досі невідомо. Аудит наразі, виявляється, заблокований. Давайте саме з цієї теми почнемо розмову з політиками. Тетяною Остріковою, народним депутатом, що представляє фракцію «Самопоміч». Вітаю вас, Тетяно, дякую, що прийшли. Та Володимиром Куренним, депутатом від блоку Петра Порошенка. До речі, пан Володимир у цій раді новачок, так, пане Володимире? Ви стали депутатом нещодавно, після того, як Ірина Фріз перейшла на роботу в уряд. Я навіть не знаю, чи привітати вас із цим злетом таким у вашій кар'єрі, чи навпаки поспівчувати. Ваші відчуття перші які? Двома словами. Ну, це трошки гірше, ніж було. Я вже був в Верховній Раді і можу порівнювати. Ну і наскільки впала у нас інститут парламентаризму, чи навпаки розвивається? Сукупний IQ цієї Верховної Ради трошки нижчий. Трошки нижчий. Попередньої. Ну що ж, звикайте, сподіваюся, що вам вдасть його хоч трошки, але підвищити. Будемо підвищувати. Давайте почнемо з Тетяни, все ж таки. Тетяна, от після того всього, що я щойно виклав, ви вірите в те, що аудит НАБУ врешті-решт колись буде та буде проведений? І коли буде прийняте рішення, може бути прийнятим рішення про фінансування цього органу? Давайте подивимось в історію. Коли наш парламент творив закон про НАБУ, задумувався аудит його щорічний, незалежний. І під словом «незалежний» мався в першу чергу на увазі іноземний. Чому іноземний? Тому що з такими важкими, важливими, особливо важливими справами, які потрібно було би перевіряти і аудитувати, в Україні складно знайти такого юриста або такого фахового експерта, який був би незалежним. Тому задумували, що це буде аудит, в першу чергу, іноземний. І це означало би, що з державного бюджету на його проведення кошти не будуть виділятися. І саме тому наша фракція пропонувала двох іноземних експертів. Це Роберт Сторч і Карлос Кастресана. Це відомі фахівці, які працюють на визнані міжнародні інституції. І вони готові ж були його працювати безкоштовно? Сторч робив аудит ФБР, наприклад, до прикладу. І безумовно, що на їх роботу виділялись кошти платниками податків Америки. Тобто це були кошти іноземного фінансування. Але через те, що владна коаліція призначила залежних від себе людей, і тепер ці люди пишуть заяви, що вони без грошей працювати не хочуть. Насправді це все, ви ж розумієте, що це все танці спрямовані на те, щоб дискредитувати власне діяльність антикорупційних органів. І щоб цей аудит до кінця не провести. Пане Володимире, а ваша думка, буде цей аудит врешті-решт проведений чи ні? І чи витримає, до речі, нинішній очільник НАБУ Артем Ситник цей аудит у разі його проведення? Ну,
час покаже, витримає голова НАБУ цей аудит чи ні. Я впевнений, що він відбудеться, бо це, до речі, зобов'язання України і меморандумі щодо продовження фінансування Міжнародним валютним фондом. Один з пунктів цього меморандуму якраз незалежний аудит, який буде обов'язково проведений. І зараз вирішуються тільки технічні питання. Щодо того, що аудит нашого державного органу, нашої інституції повинен сплачувати американський платник податків, ну це ну трошки несерйозно, бо насправді такого не існує в жодній країні світу. Ну, але так само несерйозно, пане Володимире, вибачте, вас переб'ю, що МВФ уже нам просто диктує, коли ми маємо закінчити цей аудит. Ну, не вірять вже. Насправді, Міжнародний валютний фонд нікому нічого не диктує. Це рекомендаційні пункти, угоди. Угоду підписують дві сторони. Уряд України і Міжнародний валютний фонд. Уряд України має право її не підписувати. Тобто тут нема диктату. Тут є угода двох сторін. А от те, що хтось буде фінансувати наші державні процедури, ну це смішно, цього ніколи не буде. Тому говорити зрозуміло. Про це... Ваша точка зору зрозуміла. Тетяно, уряд вирішив розділити фіскальну службу. Це питання зараз дуже активно обговорюється у ЗМІ на орган митниці та орган податковий. От на вашу думку, це принесе користь державі, якщо так, то яку? Це збільшить надходження до бюджету, наприклад. Ми 4 роки чекали від уряду якихось справді рішучих дій по виокремленню митної служби і, власне, створенню потужної європейської митної адміністрації. І чому з'явилася ця постанова про розподіл ДФС на дві юридичних особи – податкову і митницю? Саме 18 грудня. Тому що в цей день мав засідати борд МВФ, і мав прийняти рішення про погодження виділення Україні траншу. Брати кошти американських і іноземних платників податків від траншів МВФ і Світового банку влада може. А прийняти фінансування незалежного аудитора на те, щоб він зробив аудит НАБУ, вони не можуть. Так от, коли ми дивимося в постанову урядову про розподіл ДФС, ми бачимо там зміну назв. Ми бачимо там розподіл на дві юридичні особи. Але ми не бачимо там змісту. Чим ці дві новостворені інституції, податкова служба і митна служба, будуть відрізнятися від нинішнього фіскального монстра ДФС? Платникам податків їм все одно з ким взаємодіяти. Чи з ДФС, чи з податковою, чи з митницею. Їм потрібен новий зміст, нові кадри, нова філософія, нові функції цього органу. Адже сьогодні митниця в першу чергу, знаєте, чим займається? Займається латанням дірок бюджету і виконує вказівки, і уряду, і влади по наповненню бюджету. Виконується в першу чергу фіскальна функція. Натомість основна функція митниці в іноземних країнах – це безпека економічна країни і митного кордону. Друга функція – це сприяння міжнародній торгівлі. І тільки в третю чергу – це наповнення бюджету і виконання фіскальної функції. Пане Володимире, а як ви відноситеся до усього почкування, так би мовити, фіскалів? Ну, я скажу так, що це також зобов'язання уряду, це елемент програми економічної уряду про створення окремих двох інституцій, які будуть працювати автономно одна від одної, бо досвід показав, що створення такого органу, як ще колись Міністерство доходів при славнозвісному пані Клименко, показав, що як об'єднання цих двох функцій держави призводить до дуже серйозного зростання рівня корупції у подібному відомстві. Але я не Касандра, я не Нострадамус, я не можу сказати, що, як будуть працювати ці дві структури, які будуть незалежно працювати друг від другу. Я єдине сподіваюся, що вони будуть виконувати свої функції, в тому числі по поповненню бюджету, бо це їх, в тому числі, конституційні функції – наповнювати бюджет України. Якщо вони не будуть наповнювати, а будуть займатися якимись філософськими речами, ці дві інституції, то у нас не буде бюджету. А якщо у нас не буде бюджету, у нас не буде реалізації соціальних програм, реалізації інвестиційних програм і всього іншого,
через що робиться, для чого робиться бюджет. Зрозуміло. Давайте перейдемо до ще однієї теми для нашої розмови. Дивне продовження історії з мораторієм на торгівлю землею. Депутати зареєстрували постанови про скасування результатів вчорашнього голосування. Процедурно це означає, що Андрій Парубій не має права підписувати ухвалений законопроект, поки Рада не розгляне ці постанови. А це може відбутись лише після 15 січня. Тобто мораторій з 1 січня діяти не буде, проте і землею вільно торгувати не вийде, бо немає закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Противники мораторію кажуть, лише це одне доводить, що у вчорашньому голосуванні сенсу не було. Пане Володимире, от я вас ще хочу запитати, ну, у продовження цієї теми, як ви вважаєте, скільки років ще в Україні буде існувати оцей мораторій на продаж землі? І взагалі, навіщо було вчорашнє голосування, якщо виявилося, що так просто можна заблокувати набрання чинності цього закону? На мій погляд, вчорашнє голосування – це був такий фестиваль популізму, це було суто політичне дійство, ніякого відношення до економічної ситуації в країні, до необхідності проведення глибоких структурних реформ в Україні, для залучення інвестицій. Це засідання і цей фестиваль страждань і популізму, який відбувався прямо на трибуні вчора, я не бачу ніякого зв'язку. Зрозуміло, що цей мораторій вже 17 років триває в Україні. І якщо політика в Україні суттєво не зміниться, ще 17 років, а може і більше, буде тривати. І всі ці роки ми будемо недоотримувати інвестиції, ми будемо не довіряти своїм людям розпоряджатися своєю власністю, ми будемо в списку країн, таких як Корейська Народна Демократична Республіка, як Камбоджа, як Болівія, це найбідніші країни світу, в яких також заборонено цивілізований обіг сільськогосподарської землі. Отже, я голосував проти цього продовження мораторію. Я вважаю, що нам потрібно зробити рішучий крок, припинити оце, от, чесно кажучи, оболванювання людей, які 17 років відбувається, цей популізм, і прийняти цивілізований ринок обігу землі і розпочати, якщо ви хочете. Я сам з Одеси, тобто народився біля води, біля моря. Мама мені казала, якщо ти хочеш навчитися плавати, треба зайти в воду. Якщо ти будеш стояти на берегу і думати, як ти будеш плити, як треба плавати, ти ніколи не навчишся. Так само і тут. Ми 17 років розмовляємо про те, яким повинен бути ринок землі. Зрозуміла ваша думка, тобто пора вже від слів перейти до діла. Тетяна, наскільки я пам'ятаю, ви голосували за продовження мораторію. Тобто оболванювали, як каже пан Володимир. Ситуація дуже проста. Для того, щоб запрацював ринок, уряд мав внести в парламент покрокову модель запровадження цивілізованого ринку землі. Не вульгарного капіталістичного, а цивілізованого ринку. Знаєте, що це означає? Що землю, коли мораторій зніметься, в першу чергу купить той, хто на ній працює, хто її обробляє. Не агрохолдинг в першу чергу її має купити, а фермер. А сьогодні фермер має доступ до дешевого фінансування, до під низький відсоток від державних банків? Ні. Так ось, Світовий банк напрацював таку модель, коли ми починаємо перший етап продавати невеликими лотами сільськогосподарські землі державної власності, виключно фермерам українським, виключно тим, хто обробляє землю, під спеціально розроблені механізми фінансування від державних банків. Тобто ви, як фермер, берете кредит державному банку під спеціальний механізм гарантії і придбаваєте на аукціоні невеликий лот землі державної. Це формує ринок, це формує ціну. І коли ця ціна сформована, вже є ринкова ціна, вже ніхто не скупить задешево в людей. Тільки тоді другим етапом відкривається ринок приватної сільськогосподарської землі. І в цьому законопроєкті, який було вчора проголосовано, я, наприклад, голосувала з огидою. Це був вибір між поганим і ще гіршим. Але в ньому є один пункт, через який я натисла зелену кнопку. Там є доручення уряду до 1 березня 2019 року внести в парламент оцю покрокову реформу ринку землі. Зрозуміло. Тобто ваше ставлення до цього питання – спочатку чіткі прозорі правила, потім вже відкриття цих зон. Дякую вам за цю розмову. Вибачте, обмаль часу. Володимир Корений, депутат від блоку БПП, Тетяна Острікова, «Самопоміч».
були гостями подробиць тижня. За це я вам дуже вдячний. Ну і не мораторієм єдиним депутати пропонують ще й заборонити будь-які дії з українською газотранспортною системою. У фракції «Батьківщини» вважають, що приватизація ГТС може призвести до того, що держава просто втратить цей ресурс. Це після сільськогосподарської землі другий найбільший ресурс, яким володіє Україна. Для того, щоб побудувати таку газотранспортну систему, треба вкласти 250-300 мільярдів доларів. Ви уявляєте цей обсяг цієї власності? Це, крім того, це можливість Україні на рівних розмовляти з Європейським Союзом, на рівних в тому числі розмовляти і по газовим питанням з Росією. Тобто у нас є газотранспортна система, яка приносить 3 мільярда доларів доходів в рік. Ми внесли законопроект, і ми хочемо добитися проголосування цього законопроекту для того, щоб не допустити практично відбору у нас цієї стратегічної і дуже коштовної власності. А ось уже в березні закінчується контракт у голови «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Він говорив, готовий працювати і далі. Проте, чи продовжать його контракт, залежатиме від уряду. А от там обіцяють переглянути мільйонну зарплату Коболєва. Мовляв, захмарних заробітків у державних компаніях бути просто не повинно. З нового року в Україні можуть зупинитися операції з трансплантології. І це при тому, що за ухваленим законом трансплантологія навпаки мала б розвиватися. Що насправді відбувається і хто винен у зриві? Євгенія Коваленко розповість. Не життя, а суцільне випробування. Вийти з дітьми на прогулянку чи помити посуд. Здавалося б, звичайні речі для кожного з нас. Та для Олександри це справжній подвиг і великий ризик. Я просто вийду на кухню, розумію, що зря я вийшла, треба йти піти ще полежати, подихати. Олександрі важко навіть говорити. Бракує повітря. У неї гіпоплазія легень. Це означає, що орган працює лише на 20%. Це вроджена вада, та жінка дізналася про неї лише 4 роки тому. Почала часто хворіти. Лікарі ставили бронхіальну астму, бронхіти хронічні бронхіти, підозра на алергію на тварин. 2 рази в рік я лежала в лікарні, тепер я капаю щомісяця. Лікарня не лягає, тому що немає можливості. Сплю з генератором кисню, він накручений, ну, з проводочками. Бо без нього не вижити. А ще треба щодня приймати ліки. Через ослаблений імунітет в легенях часто виникає запалення. Я вже просто себе здираю шкіру, тому що антибіотиками я торічу запалення, але в мене них алергія. І це страшні муки. Єдиний вихід – трансплантація легень. Негайно, якщо затягувати з операцією, перестане працювати й серце. Сказали купити мобільний генератор кисню на вулицю, без нього не виходить, тому що може бути зупинка серця. А так як він коштує 2-3 тисячі доларів, то поки що це нереально. Немає в Олександри грошей на операцію за кордоном. Адже через хворобу жінка не може працювати, а допомогти немає кому. Хоча трансплантацію могли б зробити в Україні безкоштовно, уже з 1 січня. За новим законом, який набуває чинності. Та ключове тут – могли б. Бо насправді в Україні немає умов для запуску трансплантології. Немає реєстрів, немає єдиної інформаційної системи. Немає координації між лікарнями, не працює координаційний центр. За новим законом цю єдину інформаційну систему мали створити ще до 1 жовтня 2018 року. А тому й далі Україна сотні мільйонів гривень платитиме закордонним клінікам за порятунок своїх громадян. За приблизними підрахунками громадських організацій, щороку трансплантації потребують близько 5 тисяч людей. А 9 хворих щодня вмирають, так і не дочекавшись операції. У нас є закон про трансплантацію, прийнятий ще в 1999 році. По цьому закону робилися трансплантації, але в дуже малих кількостях. Було зроблено за всю історію 6 трансплантацій серця і понад сотню трансплантацій на рік від трупного донора. Це дуже мало в масштабах цілої країни. Це інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. Найпоширеніша тут операція – пересадка нирки. Цього тижня її робили найменшому пацієнту – 8-місячній дитині. Це єдиний заклад в Україні, де пересаджують печінку від родинного донора. Зараз у черзі на таку операцію близько 1500 українців. Та наступного року свій шанс вони можуть втратити. Прийняттям у травні цього закону дійсно повинен був чітко прописаний весь алгоритм
забору органів, донорства, документально-юридичний супровід. Ну, на жаль, на сьогоднішній день цього не сталося. Якщо це не буде, то з 1 січня, якщо цей закон вступить в силу, трансплантація буде припинена. Бо Міністерство охорони здоров'я досі не розробило підзаконних актів. Відтак, будь-яка пересадка органів після 1 січня буде вважатися кримінальним злочином. А графік трансплантації вже розписаний на кілька місяців наперед. Андрій чекає на пересадку нирки. Хвилюється. Операцію мають робити вже за годину. Тільки на ліки чоловік витратив більше 75 тисяч гривень. Я, ну, можна, звісно, там, ще якесь час там, робити діаліз, але... Конечно, на диализе это не жизнь. Она сильно влияет на сердце, на все. То есть долго не протянешь. Андрієві пощастило. Донором погодився бути його син. Інакше операцію довелося б робити за кордоном, а це сотні тисяч доларів. І хоча в Україні за старим законом дозволена трупна трансплантація, але тільки на папері. Ми к этому готові завжди були, і ми це делали до 2010 року по старому закону. Потім в світі вот цих останніх піар-акцій по поводу трупного чорного донорства і чорних трансплантологів ніхто не хоче з цим взагалі зв'язуватися. Сьогодні органи вмираючих закапуються в землю і нікому пользу не приносять. А єдиний порятунок для українців у Білорусі. Білорусь – це єдина країна, в яку українці їдуть на трансплантацію нирки від трупного донора. Більше жодна країна в світі не бере наших громадян. Навіть за великі гроші. Окрім того, що в Україні досі немає єдиного електронного реєстру пацієнтів та донорів, у нас ще й лікарні не забезпечені необхідним обладнанням. Це апарати Доплера, які мають бути в кожному відділенні реанімації, щоб за допомогою їх можна було встановити смерть мозку померлої людини. І після того вже можна буде або дивитися, чи є заява людини на згоду або відмову бути донором. Крім того, в Україні має з'явитися й нова професія – трансплант-координатор. Це фахівець, який має займатися організаційними питаннями – пошуком донора, спілкуванням із родичами померлого, внесенням інформації до єдиного реєстру та транспортуванням органів. І поки жодних тренінгів для навчання таких спеціалістів в Україні не проводили. Частково ці функції зараз виконують самі медики, хоча за законом це обов'язки єдиного в Україні координаційного центру. Ось він – непримітне приміщення на території Інституту Шалімова. Тут навіть вивіски немає, але є директор. Якщо говорити про створення і розміщення серверів для єдиної державної інформаційної системи, ну тут на нашій базі це нереально зробити. МОЗ лише нещодавно оголосило тендер на закупівлю програмного забезпечення для цієї системи. Немає і центрального органу виконавчої влади, який відповідатиме за трансплантацію. Тому у працівників координаційного центру зв'язані руки. Розробляємо стандарти якості безпечності трансплантатів. І на сьогодні все. Відтак хворим поки що лишається або збирати гроші на порятунок за кордоном, або повільно помирати на батьківщині. Олександрі усе ж пощастило. З допомогою волонтерів вона вибила в МОЗ гарантовані державою 130 тисяч доларів на трансплантацію легень в Індії. Та полетіти на операцію жінка поки не може. Не вистачає грошей на квиток та проживання. Євгенія Коваленко, Сергій Калимник. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Після всього цього виникають логічні питання. Що чиновники повинні зробити, щоб трансплантація в Україні все ж запрацювала? Ми вирішили поставити ці запитання представнику парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ірині Сисоєнко. Ось що вона відповіла. В Україні відсутня трансплантація, то українці рятують своє життя за межами України. Це в першу чергу Білорусі. Також їдуть на трансплантацію в Індію, в Туреччину, в Іспанію. Тобто багато іноземних держав сьогодні надають медичну допомогу з трансплантації донорської безпосередньо за межами України. І ми як парламент зробили все необхідне. Ми прийняли те законодавство на основі європейських держав, яке мало б запрацювати і в Україні.
Але виключно із-за того, що Міністерство охорони здоров'я не підготувало впровадження цього закону, і в наступному році українці залишаться без трансплантації. Уряд має сформувати єдину інформаційну систему. Також мають з'явитися нова така спеціальність, як лікарі-трансплант-координатори. Має бути закуплене медичне обладнання, яке зможе констатувати смерть головного мозку в реанімаціях, в БСМП, в відділеннях відповідних. І все це потребує також державного фінансування. Також сьогодні немає зовсім стандартів і протоколів про проведення певних дій в питаннях трансплантації. Тобто 29 підзаконних актів, постанов уряду, наказів Міністерства охорони здоров'я на сьогодні фізично відсутні, тому система трансплантації з 1 січня 2019 року не побудована для її впровадження. Знову набула актуальності проблема мінеральних добрив з Росії. Хоча офіційно імпорт з держави-агресора заборонений, добрива все одно завозять. Фактично контрабандою. Через інші країни під їхнім маркуванням. Сьогодні в Києві про це говорили народні депутати та представники аграрного сектору. Стверджують, це не тільки знищує українських виробників, але й спонсорує агресію проти України. Є три заводи в нашій державі, які не працюють. Це перше. Які повинні повністю забезпечити ринок добривами. Але за рахунок контрабанди, тих добрив, які везуться і які виснажують нашу землю, чорноземи, які перетворюються на пісок. Для мене, як для учасника бойових дій, це взагалі це неприпустимо імпортувати будь-які речі з території агресора. Якщо певні пани чи панове не розуміють того, що кожні 40 копійок з гривні, які вони отримують сюди, вони фінансують от, власне, ці бойові дії, ну то Бог їм суддя. Але на цьому все не закінчилося. Вже після прес-конференції стався напад на одного з учасників – голову Всеукраїнської аграрної ради Андрія Дикуна. Його побили та намагались облити зеленкою. Нападники не пояснили, кого саме вони представляють. Проте, як видно, боротьба навколо проблем незаконного імпорту з Росії набиратиме обертів. Коли саме виникла ця проблема та чому це суспільно важливо, нагадають мої колеги. Рішення про мораторій на імпорт російських добрив уряд ухвалив ще у березні, а цього тижня антидемпінгові заходи продовжили аж до кінця наступного року. Підвищити митну ставку, аби припинити імпорт карбаміда та аміачної селітри з країни-агресора, від Кабміну вимагали у парламенті. За підрахунками депутатів, лише за 2017-й Україна заплатила за російські добрива понад півмільярда доларів, у той час як наші хіміки через це лишалися без роботи. Ці гроші пішли в концерн Євро Хім, що належить мільярдеру Андрію Мельниченко. При цьому його підприємства Новомосковський, Невинномийський та Куйбишевський азоти, окрім виробництва добрив, займаються поставками селітри для російського Міноборони, для виробництва пороха та патронів. Сам Єврохім неодноразово звинувачували у співпраці з бойовиками та підтримці так званих ЛНР і ДНР. Як стверджують експерти, аби обійти українське мито, в компанії неодноразово перенаправляли свої добрива в Україну через Білорусь, де знімали бірки, виготовлено в РФ. Саме після цього прикордонники посилили боротьбу із контрабандою та перевірки на кордоні. Вже не перший місяць російський Єврохім намагається через суди повернути право ввозити добрива в Україну без мита. Експерти впевнені, навіть якщо мова йде про імпорт начебто з Євросоюзу, насправді це можуть бути поставки виключно з Росії. Французькі вертольоти вже в Україні. Сьогодні Національна гвардія та Держслужба з надзвичайних ситуацій отримали перші дві машини. Скільки всього нових вертольотів отримає держава найближчим часом, знає Ірина Баглай. Тестування у дії. Французькі вертольоти H-225 подолали повітряний шлях у 2000 кілометрів успішно. Перші дві авіамашини отримали рятувальники і нацгвардійці. Ще влітку Київ та Париж уклали угоду щодо підтримки створення в Україні єдиної системи авіабезпеки та цивільного захисту. Тоді ж підписали контракт на купівлю за пільговим кредитом 55 гелікоптерів для всіх підрозділів МВС. Це є яскраве свідчення укріплення матеріальної бази для наших прикордонників, для наших рятівників, для Національної гвардії
і символом нашої ефективної співпраці між Україною і Євросоюзом. Всесвітньо відомі повітряні пташки Ейрбасу мають посилити і обороноздатність Збройних сил, повідомив президент України. Я поставив чітке завдання, щоб до цих процесів обов'язково були залучені Збройні сили України. І в рамках додатків до цього контракту ми повинні мати також і бойові вертольоти Ейрбасу, які зміцнять бойову міць Збройних сил України. 21 «Супер-Пума» – вертольоти, які були у використанні, але для українських силовиків французькі інженери кожен наново перебирали з нуля. Про це ще восени проінспектував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на заводі у Маріньяні. Як тільки авіапарк підрозділів МВС поповнять і решта нових гелікоптерів H-145 та H-125, в Україні запрацює єдина система авіаційної безпеки. Всі літальні апарати матимуть єдину дислокацію і координуватимуться відповідно до завдань. Це дозволить максимум за півгодини діставатися пунктів призначення. Ця система буде розвернута в течение ближайших 3 років. Ці отряди будуть нести функцію поліцейського забезпечення, контроля границі і спеціальних операцій. Кременчугський льотний коледж, система передана в систему МВС і будуть готувати відповідні кадри пілотів і техніків. Важковик «Супер-Пума» багатофункціональний. Він вміщує до 30 осіб, а також може бути як конструктор переобладнаний, залежно від задачі, яку на ньому виконують. От бачите, тут кріплення. Крісла можна зняти і встановити медичне обладнання або ж ноші, якщо це рятувальна операція або транспортування важкохворої людини. Гелікоптер простий у керуванні і сконструйований за вищим рівнем безпеки. Найважливіше, цей вертольот може виконувати посадку в дуже складних умовах. Туман, не туман. Ми зараз спілкувалися з льотчиками, які переганяли сюди вертольоти. Це не було жодних проблем, бо зараз по всій Європі тумани, і вони сідали без жодних проблем. Про універсальність гелікоптера за штурвалом вже своєї машини розповідає рятувальник Антон Михайлюк. Він, як і ще 7 пілотів, пройшли навчання на базі Аербасу. Не приховує, бути командиром «Супер-Пуми» престижно ще рік тому він із заздрістю дивився на своїх іноземних колег. Це була тільки мрія, тому як минулого року таких перспектив в Україні навіть не було видно на горизонті, що ми отримуємо настільки новітній парк вертольотів. А зараз, як я казав вам 3 місяці тому, мрії збуваються і моя також здійснилась. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці тижня, телеканал Інтер. Рада Євросоюзу ухвалила рішення про продовження санкцій проти Росії за агресію на Донбасі. Президент України, коментуючи цю новину, зазначив, що проукраїнська єдність в ЄС залишається непохитною, а ціна агресії для Росії і надалі зростатиме. Депутати вже вкотре хочуть змінити правила для курців. Чи зникне тютюн із нашого життя? Ця тема у наступній частині програми. Продовжуємо подробиці тижня. Депутати хочуть кардинально змінити правила для курців. Як саме, розповість Феруза Бегматова. Я влаштувалася в місцевий універмаг продавчиною тютюновий відділ. Там щось порадити? От тільки сам товар, сигарети я сховала. Капець, немає. Нема? Та ви що, немає? Дійсно нема. Знаєте, коріння викликаємо потенцію, тому добре, що нема. Прибрали з очей подалі, аби втілити депутатські ідеї у життя. Бо в кількох антитютюнових законопроєктах, які лежать у Раді, сигарети на вітринах під забороною. А ще нардепи пропонують підвищити штрафи за куріння в громадських місцях до 340 гривень. Та й саме поняття громадських місць розширити. Це може стосуватися будь-яких споруд, де є 4 стіни і стеля. Вийшов сигаретку на власний балкон – плати. Та про все по порядку. Ми поки на своєму робочому місці почали із візуального ефекту. Дивно ці сигарети діли. Тютюновий квест почався, та чи вплине ця новація на курців? Загалом така вітринна заборона вже давно не новина. Сигарети успішно ховають під прилавками в 17 країнах світу. Ірландія – одна з них. І сюди переїхала наша співвітчизниця. Тютюн тут зберігають за товстими і непрозорими дверима. Дайте, будь ласка, пачку сигарет. Загалом в Ірландії працює ціла державна програма проти куріння. Це лише один з перевірених методів боротьби, щодо ефективності якого ірландці не мають сумнівів. Та українців до цього, вочевидь, ще треба привчати. Адже дається в знаки багатолітня радянська навичка діставати з-під поли. Чи ні так?
скептично налаштований і дехто з наших експертів. Це не спрацює. Коли людина йде купувати цигарки, вона йде конкретно купувати цигарки. Для неї немає значення, покажете ви на прилавку, не покажете на прилавку. Та все ж, якщо затятого курця відсутність цигарет на вітрині не зупинить, то підлітка може. І цей метод саме на них і розрахований, аби не було спокуси перед очима. Це зараз юридично не є рекламою, але фактично 60-70% споживачів тютюну приймаються як рекламу сигарет. І ця прихована реклама усе ж діє. За даними Держстату, в Україні курить кожен десятий підліток. Починають у середньому десь років у 12. Причому за законом продавати сигарети дітям до 18 років заборонено. От тільки продавці на це не зважають, бо карають за це рідко. До того ж, електронні сигарети відпускають дітям без обмежень. Депутати хочуть це змінити, а ще заборонити ароматизатори, аби куріння не здавалося таким солодким. А от дорослих курців у нас 7 мільйонів, тобто кожен п'ятий. Чоловіки димлять через одного, а от жінок небагато – 7%. Серед чоловіків за останні 7 років скорочення куріння відбулося на 20%. Та навіть із таким скороченням Україна – один зі світових лідерів по серцево-судинних захворювань. Щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирають 85 тисяч українців. Однак така статистика не надто переконлива. Зупинити курців могли б наочні картинки. На них взагалі сплошний поворот. Їх, кстати, навіть уваги не обращали. Не привертають увагу, бо люди до них звикли. Кабінет міністрів затвердив піктограми, так звані, тобто картинки на пачках сигарет, які попереджають про шкоду куріння. Але, на жаль, з того часу вони не змінні в нас, тобто вони однакові. А рекомендації експертів в тому, щоб ці картинки періодично мінялися. Та найбільш дієвий метод боротьби з курінням – це гроші і контроль. В Ірландії, наприклад, за сигарету в громадських місцях будь готовий викласти 3 000 євро. Наші покарання не витримують порівнянь. На сьогодні штраф в Україні максимум 170 гривень, тобто трохи більше 5 євро. Але його ніхто не виписує. Єдиний дієвий метод, який у нас працює, це заборона куріння в ресторанах і кафе. Тим часом ми вирішили зіграти на заощадливості українців і під час експерименту вивели важку артилерію подорожчання сигарет. 50 гривень. Того вам, що погано. І така реакція не лише незначне підвищення цін. Взагалі в Україні чи не найдешевші сигарети у всьому світі. Приблизно долар. Саме тому наша країна найбільший європейський тютюновий контрабандист. Ціна від 12 до 15 євро. Майже 500 гривень за пачку – це вже ціни на сигарети в Ірландії. Непоганий мотив, щоб кинути курити. У Франції ціна нижче – приблизно 8 євро за пачку, на наші гроші – 250 гривень. І результати прекрасні. Чим менше відсоток курців, тим більше залишається курців з великою ступенню залежності, яким важко кидати. Лише за рік мільйон французів кинули курити. Отже, методи для боротьби з курінням є. Головне, аби було бажання їх впроваджувати. До слова, з нового року в Україні сигарети усе ж подорожчують. Відсотків на 20. Бо ж акцизи піднімають, аби скарбницю поповнити. А от справжня боротьба з курінням у нас поки що нагадує лише дим, який швидко розвіюється. Феруза Бегматова, Світлана Чернецька, Віталій Коваленко, Сергій Дубінін. Подробиці тижня, телеканал Інтер. З побажаннями гарних свят. Подробиці тижня. Прощаюся з вами до наступного року. Наша наступна зустріч 18 січня. Не пропустіть.